Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Вашій увазі хочемо запропонувати огляд ще однієї монети із серії «Видатні особистості України», що присвячена видатному галицькому скульптору середини 18 століття, представнику пізнього барокко і рококо, зачинателю Львівської школи скульпторів, і це Іоанн Георг Пінзель. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові огляди, і починаємо. 29 листопада 2010 року Національний банк України випустив срібну монету номіналом 5 гривень, що була присвячена визначному скульптору Іоанну Георгу Пінзелю. Постать Пінзеля загадкова, майже нічого не відомо про його особу, забуту на 200 років. Біографічні відомості про майстра майже відсутні. Його етнічне походження, місце і час народження, також обставини появи в Галичині та смерті наразі невідомі. Є ймовірність, що він народився в Італії, оскільки його роботи нагадують твори Мікеланджело. І є теорія, що він сам походив з Італії. Ім'я вказує на його приналежність до християнської релігії. Тільки в останні десятиліття спадщина майстра, якого сучасні європейські мистецтвознавці називають слов'янським Мікеланджело, привертає небояку увагу фахівців та шанувальників. Його роботи в 2011 році експонувались в Луврі. Ансамбль скульптур у камені для Бучацької ратуші та для вівтаря у Городеньківському костелі, кам'яна скульптура на парапеті собору Святого Юра у Львові, великий вівтар у селі Годовиці та вівтар у парафіяльному костелі в місті Монастирська – тільки окремі роботи творчого доробку майстра. На аверсі монети розміщено. Угорі на матовому тлі – малий державний герб України та напис співколом «Національний банк України». На дзеркальному тлі зображено еталон барокової краси – будівлю ратуші у Бучачі, ліворуч і праворуч від якої розміщено написи «2010», «Бучач», «5 гривень», «Тернопільщина». Бучацька ратуша – унікальна пам'ятка архітектури середини 18 століття в місті Бучачі Тернопільської області. Зведена близько 1743-58 років у стилі рококо. Після 1920 року будівлю віддали під житло та крамниці. 1982-92 років у ній діяли районний історико-краєзнавчий музей і дитяча художня школа. Найбільш вагомими в архітектурі Бучацької ратуші є скульптури Пінзеля. Історичні джерела стверджують, що їхня кількість могла б становити від 17 до 24 екземплярів. В скульптурах простежувалась головна тематика – перемога добра над злом. Зокрема, на Бучацькій ратуші можна було побачити такі скульптури, як «Давид вбиває Голіафа», «Самсон роздирає пащу Левові», «Феміда», «Геракл перемагає Гідру» та інші. Не всі скульптури змогли побачити сучасники, адже частину знищила велика пожежа 1965 року. Зазнали пошкоджень скульптури і під час Першої світової війни, оскільки солдати заради забави полюбляли стріляти по них. На реверсі монети зображена композицію. Перед скульптурою Янгола стоїть з інструментом у руках майстер, вражений витвором, що вийшов з-під його різця. По колу написи «Іоанн Георг Пінзель» та «Роки життя» – близько 1710-1761 років. За легендою, канівський староста Микола Потоцький прагнув збудувати ратушу, яка б за висотою та красою перевершувала знамениту львівську ратушу. Втілювати свій задум він запросив архітектора Бернарда Меретина, якому належало авторство собору Святого Юра у Львові. Перед архітектором Микола Потоцький поставив ультиматум, що не дозволить скульптору Іоанну Пінзелю одружитися, поки не завершиться будівництво ратуші. Вказівки Миколи Потоцького були виконані, і незабаром в центрі міста височила ратуша. Лише після завершення будівельних робіт Іоанну Пінзелю вдалося одружитися. Монета виготовлена зі срібла 925-ї проби. Категорія якості карбування – пруф. Маса в чистоті – 15,55 грами. Діаметр – 33 мм. Гурт монети гладкий із заглибленим написом. Тираж 5000 штук. Як я вже казав, належить до серії «Видатні особистості України».
Ціна монети, встановлена Національним банком в період реалізації в 2010 році, становила 370 гривень. Сьогодні її вартість на різних аукціонах стартує від 1700 гривень. Роботи майстра признані у всьому світі. З листопада 2012 до лютого 2014 року у Луврі відбувалась виставка робіт Іоанна Пензеля. З жовтня 2016 року до лютого 2017 року експресивні барокові роботи, різьблення Іоанна Георга Пензеля та живопис були виставлені на показ у зимовому палаці принцеса Євгена Савойського, комплексу Паладу Бельведер у Відні. Однак ні на сітілайтах, ні в офіційних прес-релізах палацу не згадувалось, що колекція із фондів Львівської галереї мистецтв. Чесно кажучи, поки мені до рук не трапилась ця монета, я на свій сором нічого не знав, що в Україні був такий великий скульптор, якого навіть порівнювали з Мікеланджело. Напишіть в коментарях, чи зустрічались ви з роботами Пінзеля, або, можливо, щось знаєте про нього. Буде цікаво почути. Не забувайте ставити вподобайки під оглядом, якщо вам було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових випусках!